ЗСУ знищили російський РЕБ за допомогою дрона, а наш кореспондент тестував систему ППО на передовій. Вітаю, це воєнкор, мене звати Яна Загорська. Новини з фронту від наших воєнкорів далі. Марія Бібік побувала в підрозділі, де військові знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби. Ця система створює нашим армійцям неабиякі неприємності, і дістатися до неї надзвичайно важко. Як хлопцям вдалася ця операція – у матеріалі. Слава Україні! З підрозділ Бороди – розвідники. Вони не просто наводять артилерію, а ще й зі звичайних мавіків скидують подарунки на голови окупантів. З початком широкомасштабного вторгнення підрозділ обороняв Чернігівщину. Після деокупації області бійці вирушили на один із найгарячіших напрямків – Бахмутський. Так ми працювали як аеророзвідка, коригування і група, яка могла наносити враження ворогу. У нас було СПГ, яким ми також працювали, виявляли ворога, коригували союзні сили. Малиш, давай по максималочці їм. Зі святами! Отрабатували по розрахунку ОГС, по розрахунку міномета, по скупченню противника і по складу. Кумулятив працює на 1300, це тільки по бронетехніці. Осколочно-фугасний забрасує на 4,5, при определенних умовах можна забросити і далі. Тобто така маленька польова артилерія. Успішно виконавши завдання, підрозділ Бороди рушив на інший напрямок. Армійці згадують, що майже одразу виявили ціль – важливу для ворога техніку. Виявлено було систему РЕРУ, яка виявляла дрони автономна, вона знаходилася серед поля, за колючою проволокою, з антеною. Видвинулися туди, використали те, що це була ніч, що система автономна, вона, можливо, якщо дні не сонячні, вона не встигла зарядитися, і як тільки почало сіріти, почали працювати. Перший, звісно, заход був дуже проблематичний. І дрон тріпало, і дуже важко було керувати. Зв'язок подавлений був, висота велику, треба було набирати. Ми це все проводили навіть без радіостанції, тому що вони теж РЕРом паляться. Все було по годиннику. У нас було зазначено, скільки часу потрібно для виконання цієї операції. Там більш інтуїтивно наведення, тому що треба розраховувати, яка сила вітру, як його знесе. І при тому подавленні РЕБом дрона, він вів себе неадекватно. Після першого скиду ця система вже перестала функціонувати. І далі ми спокійно занесли інші подаруночки туди, цій системі. У перервах між завданнями хлопці знаходять час і для хобі. Юрій вгамовує свій бойовий запал, згинаючи цвяхи у незвичні фігури. Хлопці жартують, що мають у підрозділі справжнього богатиря. Хочете, попробуйте? Та ні. Я вже пробувала. Якщо є бажання, попробуйте, щоб не побачили, що це бутафорія. Роблю по бажанню військового телебачення. Брелок на довгу пам'ять від наших бійців. Оце таке буде зорками. Розвідники кажуть, головне – працювати злагоджено. Якщо всі учасники операції діють за планом, у ворога просто немає шансів. За бойовою роботою розвідників, мінометників та піхотинців спостерігала Анастасія Бобовнікова. Давай. Пілоти дрона шукають серед дерев і кущів позиції ворога. Якщо буде виявлено щось критичне, то буде передано зразу артилерійські установки. Дивимося, чи там є ворожий міномет в посаді. Працював недавно. Незважаючи на низькі хмари, ми сьогодні проводимо розвідку в напрямку Горлівки. Намагаємося виявити живу силу противника. Розвідники роблять все швидко, щоб вороги не перехопили керування пташкою і не викрили позиції пілотів. Адже росіяни спостерігають за ними. Росія – одна з передових країн по засобах РЕБ та РЕР. Тобто вони протидіють досить сильно. В них максимальна кількість засобів. Вони так же само розвиваються, так як ми. От появились окопні РЕБи по подавленню дронів. Попри протидію ворожих глушилок, безпілотник фіксує ціль. На цей момент виявлено переміщення живої сили противника на передньому краї. Буквально через декілька хвилин засоби ураження українського війська відпрацюють по окупантах. Постріл!
Постріл! Вони пробують різні сторони десь прощупати слабинку в нашій лінії оборони. Працюють з міномета, потім працюють з кулеметів, пробуються невеличкими групами там рухатись, але близько не дамо їх підходити. Тобто, завдяки злагодженій роботі розвідників, мінометників та піхоти ворог відступив. Проте військові знають, що ненадовго, тому наші воїни готові вирішити питання остаточно. У нас один вибір – це дійти до наших кордонів, закріпитися, і хай вони живуть в своєму болоті далі. Система протиповітряної оборони зсередини. Олег Грицун спробував опанувати вітчизняний комплекс «Стріла-10». Що з того вийшло – дивимося у сюжеті. Орка в пугаті! Це «Стріла-10». Зараз вона знаходиться на бойовому чергуванні. Тут заряджено 4 ракети. І ти управляєш. Вліво-право, кухо крутиш. Це чебурашка називається, пульт управління. Ти коли нажимаєш отут, от ця кнопочка, кнопка борт. Нажимаєш кнопку борт, чик, тебе там загорається по пульту. От ти вибираєш, яка ракета в тебе зараз стоїть. Да, 4, да, 4 тумблера. 4 ракети. Нажимаєш борт, ну, і вона, яка-то ракета починає запускатися. Ну, для тебе, щоб засечь цель, захватити, зробити пуск, десь около 7-8 секунд. От це ти бачиш самоліт. От. Ты стоишь на боевой, дежуришь, раз тут оповещение, типа, что самолеты. Су-35, все, сделали захват, делаем пуск, ракета идет за самолетом, видно, как она за ним идет, мы уже такие, сейчас, потом такая ракета, шух, короче, эта система отвела ее, ну, она так за ним шла, потом чук, вверх пошла. Было здесь, запуск двох ракет, і це змусило супротивника відмовитись від виконання свого бойового завдання, не здійснив ураження наших позицій. Це також можна вважати ефективне використання цього зенітно-ракетного комплексу. Машини на фронті – витратний матеріал. Хоча військові бережуть їх як можуть, подекуди автівки не витримують і кількох днів на передовій. Саме тому активісти безперервно збирають гроші на них. Про волонтерство і спільну мету розкаже Валерія Груда. Машини з таким написом можна зустріти чи не вздовж усієї лінії фронту. Слова з пісні, яка набула неабиякої популярності. До того ж, кошти саме на ці автомобілі були зібрані на концертах Чіка і Катоші, авторів популярних рядків. Майже добу у дорозі, ні хвилини на сну. Головна мета чернівецьких блогерів – якнайшвидше доставити ці машини на фронт. Кошти на закупівлю необхідних речей збирають як на власних сторінках в соцмережах, так і влаштовуючи благодійні концерти українських зірок. До роботи залучені усі. Ту чи іншу справу робить той, хто має вільну хвилину. Реально команда велика і всі катаються. І у нас Чіка Катоша катається, і дівчата навіть бувають, що так само сідають за руль. Там хлопці під'їхали до кордону, вони перейшли, сіли, оформили там на бригаду, перегнали нам. Вони вже там ззаді їдуть, сплять, і ми їдемо далі. Ще один варіант збору коштів – трофеї з фронту. Що це ви грузите? Це тубуси. Прості тубуси від використаних ракет, від використаних установок. Це ми беремо такі тубуси і розігруємо за донати, за найбільші донати. Цим самим маємо змогу придбати печки. Машини на фронті – розхідний матеріал. Але це не означає, що використовуються вони необережно, наголошує Олександр. Сьогодні десантник отримав нового залізного коня. Як би там не казали, що військові не бережуть машини, це неправда. Військові дуже бережуть свої машини і, я вам скажу більше, вони вкладають свої сили і свої кошти. Втратити машину чи втратити воїна – питання, яке не потребує відповіді. Були такі випадки, коли машина спасала людей. Стріляють у біт із зенітки та вигадують рецепти коктейлів для святкування перемоги. Бармен і діджей у цивільному житті тепер захищають Україну на Бахмутському напрямку. Більше у репортажі Олени Гаврилюк.
Нічний клуб на колесах. Саме так можна охарактеризувати бойовий розрахунок зенітної установки 23-2 23-мм калібру. У минулому житті всі ці хлопці розважали українців, а зараз вони захищають нас від російських загарбників. Ми зустріли хлопців, коли вони поверталися з бойової позиції. Цей розрахунок напрочуд колоритний. Військові жартують, всі як один. Бармен 12 років працював за стійкою, а нині боронить Україну. Коли війна починається, бармени не зовсім можуть правильно робити свою роботу і не такі, скажімо, потрібні, як військові. Але в мене так сталося в житті, що я завжди вибираю собі роботу, які люблять люди. Під час виконання завдань ці хлопці суперзосереджені, а загалом, кажуть, на війні без гумору пропадеш. Щоб бойовий дух не згасав, боєць із позивним «Діджей» завжди тримає руку на пульсі, а точніше завдає біт. Або їм сумно, або їм весело, в мене любий плейліст на любий смак. Я по-любому би заїжджав під рок, Highway to Hell, ну це взагалі, уже на повернення Via The Champions, а в процесі, ой, не знаю. Поки триває війна, бійці знищують ворожі цілі та мріють про власні великі трофеї. Не знаю, як там думають глядачі телемарафону, але наша армія і наші солдати також лімітовані. Тому хай не стидаються наші співвітчизники і долучаються до наших лав. Ми їх чекаємо. Робота цікава, колектив шикарний, постійно якісь нові завдання, туристичні поїздки практично по всьому сходу України. Жодних мінусів, одні плюси. Найкраща робота в світі. Найкраща робота в світі. Найкраща робота. На сьогодні це все. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube-канал військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби першими дізнаватись про нові відео. Будьте сильними! Слава Україні!